Добрий день! З вами знову я, лікар Іліщук. І на цьому каналі ми будемо продовжувати заняття, використовуючи методику суджок. Поступила деяка інформація, люди цікавляться, як допомагати діткам, в яких є енурез, тобто нічне невтримання сечі. В першу чергу таку дитину бажано показати спеціалісту, педіатру, урологу, тому що можуть бути деякі вроджені проблеми генетичного характеру, які можуть бути пов'язані з пошкодженням спинного мозку, зовнішніх статевих органів. Якщо тут все нормально, не знаходять ніяких проблем, ніяких захворювань, то підхід буде відносно простий і ефективний. Звичайно, треба все виконувати, що назначить вам лікар. Якщо потрібно якесь медикаментозне лікування. Загальніше рекомендації я можу додати, маючи якийсь такий невеличкий досвід по цих проблемах. Як правило, таким діткам на ніч треба давати якусь соляну річ. Соляний бутербродик. Якщо любить соляну рибку, може рибку з'їсти. Для того, щоб сіль була в більшій концентрації в судинному руслі, в крові. І, відповідно, кількість рідини, яка буде випотівати через канальці в нирках, буде меншою. Такий простий механічний підхід. Якщо брати по суджок, то ми додали, сіль відноситься до категорії холоду. Ми додали холод. І таким чином цей холод тримає воду, і вона не попадає в більшій кількості в сечовий міхур. Все-таки в чому суть оцих нетримань сечі? Це не просто нетримання, просто сечі йде дуже багато. Ми всі бачимо за ніч дуже багато різних снів. А дітки особливо. У них вражень за цілий день, і от вони за ніч ті сни дуже бачать і дуже бурно переживають. І через то виділяється багато сечі, великий об'єм сечі. І оскільки сон є досить таких дітей глибокий, і вони втрачають контроль над сечовипусканням, і сеча йде. Рідко так буває, що дитина трошки помочилася, і все. Як правило, сечі йде багато, і вона йде неоднократно. Так от, вже маючи таке приблизно поняття, в чому справа, то бажано, щоб діти вечором вели більш-менш спокійний спосіб життя. Щоб не було бурних емоцій, скачків. Тобто, щоб вони заснули і в них сон був відносно такий, як кажуть, благоприятний. Що починати в таких дітей вплив? Я знову буду показувати на лівій руці, мені зручніше. От хлопчикам на лівій руці, дівчаткам на правій. Перед тим, як дитину покласти спати, ви поклали, щось з нею розказуєте, якусь казочку, і знову ж гладите дитинку по голові, по нігтику. Хлопчикам на лівій, дівчаткам на правій. Таким чином ви знімаєте оце психоемоційне напруження, яке існує в дітей перед засипанням. Дитинка засипає. Але для того, щоб був добрий рефлекс з сечового міхура, який буде поступати в спинний мозок, а звідти в головний мозок, ми повинні вплинути на проекцію сечового міхура на долоні, на проекцію центру, який керує нижнім відділом спинного мозку, і на головний мозок. Так от, в першу чергу, ми знаємо, це голова, руки, ноги. Ноги, логічно, у нас тут нижній поверх, тут знаходиться сечовий міхур. Просто можна знайти чутливу точку, болючу. Вона може бути одна, може бути дві. Вибираємо та, що найбільш болить. Це буде центр, який буде реагувати на подразнення. Коли сечовий міхур наповнюється рідиною, сечею, то подразнюються стінки сечового міхура. Якась з них є ведучою. Ви просто знайшли болюче місце, запам'ятали. Сюди просто ставите зернятко і приклеїте його вузеньким скотчем чи лейкопластиром. Раз. Перевертаємо руку, отак ставимо. Це у нас іде спинний мозок. І відповідно, якась зона спинного мозку, це, як правило, поперековий відділ, буде контролювати роботу сечового міхура. І так же само беремо щупом, потихеньку, дійшли,
є якась болюча точечка. Запам'ятали, можете навіть собі її трошки помасажувати. Так же само ставиться зернятко і приклеплюється. Далі у нас інформація поступає в головний мозок. От голова. Ми ділимо її отак от приблизно пополам. Це буде ліва півкуля, це права півкуля. Як правило, в якусь з цих зон інформація буде йти і сприйматися. Також дуже просто. Берете, масажуєте от приблизно височну тім'яна діляночка. Ми взяли тут, потиснули з того боку. Старатися натискати приблизно одинаково, щоб не було різниці. Якась з них буде більш чутлива. Так, і ми так же само кріпимо зернятко сюди. Це бажано робити ще до того, як дитина прийшла в ліжко, і трошечки масажувати. От ви прикріпили, масажуєте і одночасно гладите по голові, щоб дитина була розслаблена. Бо все-таки втручання дітки по-різному реагують. Так дитина розслабилася, ви зернятка прикріпили, помасажували, розказали якусь казочку, дитинка засипає. Бажано, якщо ви приліпили і помасажували, спитати в дитини, яка реакція на ці зернятка. Якщо зернятко стоїть там, де треба, то, як правило, після легкого масажу там буде відчуття пульсації, тепла. Як правило, пульсує ця зона. Не зернятко, а шкіра, тіло наше. Тут, так же саме тут. Це називається методом тика. От знайшли, і ми вже впливаємо. Те ж саме на голові. Отже, це є вплив зернятками. Крім того, ми ще можемо вплинути кольором. Для того, щоб вплив на сечовий міхур і на спинний мозок, головний мозок був не тільки вночі, але цілий день. Тобто, щоб нервова система, центральна, периферична і вегетативна працювали синхронно. Ви можете взяти червоний фломастер. Що ще можна сказати відносно енурезу? Ніч це темне, чорний. Нічні сни часом бувають страхи, це холод, чорний колір. Нам треба його притормажувати. Тоді берете червоний фломастер і ставите на тій зоні червону плямочку. Діаметр міліметр, півтора. Тут. Так же само, знайшли це болюче місце, де ми знайшли, ставимо тут. І на тій половині голови, на яку ви визначилися, що вона більш чутлива. Шкіра у нас прозора. І коли ми нанесли червону плямочку, то спектр, який проникає з сонячного світла чи світла від лампочки, він буде мінятися, він буде червоний. Червоний колір – це тепло, а тепло, воно тормозить холод, нападає. Визиває таке, як би ми кажемо, опір. Фактично холод нападає на тепло, але коли тепло буде в силі, воно буде чинити опір холоду. І от таким чином ви теж можете трошки допомагати тій дитині справлятися. Бажано все-таки розпитувати дитину, які відчуття, коли втрутились ви, які відчуття появляються. От, скажімо, прикріпили тут зернятку, помасажували, тут будуть відчуття. Обов'язково. І спитати, чи є якісь відчуття в зоні сечового міхура. Як правило, найчастіше там появляється відчуття тепла. Якщо це так, це дуже добре. Значить, організм сприймає інформацію позитивно. Оце такий варіант впливу. Крім того, що можна ще зробити? Якщо вже визначити з тою зоною, яка чутлива, ви можете її прогрівати. Варіанти прогрівання двоякі. Можна брати полинну паличку, полин звичайний, чорнобилка чи там інші види полину, сухий, підпалювати, щоб воно жевріло, не горіло. І приблизно сантиметр тримаєте цю паличку, вона жевріє і вона прогріває цю зону. Теж певна довжина хвилі. Якщо проблема є з полином, і ви, складно це собі організувати, ви купуєте такий дитячу іграшку лазер. І цю зону також можете прогрівати лазером. Щоб червоний лазер був, вони всі, як правило, червоні. І щоб там не була картинка, бо продають, буває, що з картиночками різні, щоб була просто точка, плямочка.
Бажано прогрівати не просто направити, а так посекундно. Пустили 1, 2, 3, 4, 5, виключили. Знову 1, 2, 3, 4, 5, виключили. Так звана імпульсна. Тобто буде подразнення сечового міхура. Він буде в відносному тонусі і буде краще реагувати на об'єм сечі, яка буде збиратися в сечовому міхурі. Те ж саме ви робите там, де ви знайшли на хребті спинному мозку. Я думаю, що цього буде достатньо. Вже головний мозок прогрівати не буде. Але оці дві зони, безпосередньо сечовий міхур, безпосередньо спинний мозок, як правило, будуть давати непоганий результат. Бажано поспостерігати, як ви це все зробили для дитини, дитина заснула. Бажано кілька ночей все-таки поспостерігати. Має значення, в які години ночі дитина упісюється. Тому що ніч має кожні 2 години міняється не тільки ніч, і в день міняється біологічний ритм. Якщо ви помітили, що є в певні години дитина є неспокійна, швидко рухається, смикається і в той час же помочилась, ви цю годину відмічаєте. Тоді, якщо у вас буде десь якийсь спеціаліст по методиці суджок, і ви скажете, що в такій-то годині дитина попісялась, йому легше поставити вже буде, скажімо так, енергетичний діагноз і підібрати схемку, яка буде впливати дуже так вузько і конкретно. Але це мусить бути спеціаліст, який займається суджок, і він може вам тоді краще, допомогти. У мене були випадки, приходили діток, таких маленьких, від 5, від 6, від 5, бо так, поки дитина мала, ніхто дуже уваги не звертає, а так старша дитина і вже тоді впадає око. Був випадок, коли дівчина вже кінчила школу, збиралась поступати вже, вчитись в вищий заклад, і тоді батьки схаменулися, бо вона все-таки вписувалась. Це було не кожен день. Коли дитина, сільська місцевість, дитина працювала все-таки, втомлювалася, спала так міцно і могла вписуватися. Не кожен день, через 2, але вписувалася. І тут паніка стала. Як дитина буде жити в гуртожитку, не дай Боже, вписується, це ж катастрофа для дитини. І ми тією дитинкою займалися. Я, правда, лікував її методикою рефлексотерапії голками, там була певна схема. Але коли вона вже поїхала вчитися, я їй порекомендував оцю методику з зернятками і кольоровими фломастерами. Ефект був досить непоганий. Дитина ні разу не вписувалася, потім приїхала, сказала, що все добре, вона стабілізувалася. І таким чином був позитивний результат. Ще елемент нічні страхи, це теж може бути провокацією того, що дитина вписується. Це характерно, ніч, страшно, чорно, дитина боїться. То треба виясняти, щоб не тільки просто, давайте дитина вписується, давайте ми зробимо таку схему і все буде добре. Треба вияснити. І тоді можна вплинути не тільки рефлексом, а й вплинути ще і харчуванням, іншими засобами, розумієте? Щоб то не було так однотипно. Ми взяли, поставили, чекаємо результату. Дітки всі різні, характер різний, темперамент різний. Є дуже бурно, швидко скачуть, є навпаки флегматичні. І ті можуть вписуватися. Ще раз, з моєї статистики, що я бачив, як правило, ті дітки, що бачать багато снів, вони багато переживають, виділяється багато сечі, і, відповідно, вони не встигають її проконтролювати. Потім розвивається такий невротичний стан, і це затягається. Поки що так. Як буде якась нова інформація від вас, я буду реагувати, давати якісь більш конкретні поради. Все, до побачення. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки, якщо сподобається. До побачення.